сообщать полное. Я не можу слухати тебе. Пахне підара. Та сука так осушена підара. Я дивлюсь на свій сайт піча фра. Стопить брахем найбільшена зараза. Я скажу ще раз, сука, якщо ти тупий. Хай, не підходь до мене, сука. Зробимо з тебе фрі. Хотів її трохи, вона сказала, що ха. А потім я таки прокинувся, подивився, такий фу, сука. Вони просто мене стіл, від будь ласки, Даша. А я зараз твої сука. Зараз буде а-а-а. Навіщо кличеш мене, брат? Якщо ти мене не знаєш, сука, я можу зробити рак. Ви всі будете вага. Вони просто мене стіл, від будь ласки, Даша. А я зараз твої сука. Зараз буде а-а-а. Навіщо кличеш мене, брат? Якщо ти мене не знаєш, сука, я можу зробити рак. Ви всі будете вага.